8 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями, і ось про що ми готові розповісти. Минулої доби ворог 14 разів порушував режим тиші на Донбасі. Найманці вели вогонь поблизу Кримського, Авдіївки, Водяного та Гнутового. Проти оборонців Троїцького застосували протитанкові гранатомати. Поранені двоє наших захисників. За даними розвідки, трьох російських окупантів було знищено, а ще трьох поранено від початку цієї доби. Противник вогню у напрямку позицій ЗСУ не відкривав. Петро Порошенко вніс у Раду законопроект про припинення дії угоди про дружбу з Росією. На сайті парламенту документ позначено як невідкладний. За словами представника президента в Верховній Раді Ірини Луценко, цей законопроект – відповідь України на численні порушення угоди з боку Росії. Це логічний крок після того, як зі сторони Російської Федерації в односторонньому порядку фактично всі пункти цього договору були порушені. І територіальна цілісність українських кордонів, і поважання прав і свобод українських громадян, і невтручання внутрішні справи України. А Україна чекає на відповідь Росії, на яких підставах там утримують наших моряків. Напередодні Європейський суд з прав людини зобов'язав Москву надати цю інформацію. Про це президент України заявив під час форуму з нагоди 70-річчя Декларації з прав людини. Саме Москва несе повну відповідальність за порушення прав людини на окупованих територіях Донбасу та в анексованому Криму. Про це заявив Петро Порошенко у своїй промові до учасників форуму. Президент нагадав про тисячі вбитих на сході України, численні випадки викрадень, катувань і пограбувань, захоплення Росією українських моряків на Азові. Європейський суд з прав людини у відповідь на звернення України безпрецедентно короткі терміни виніс термінове і важливе рішення. Він зобов'язав Росію надати інформацію щодо захоплення моряків, юридичних підстав їхнього утримання, місця їхнього утримання, спричинених поранень, наданої медичної допомоги. Червоний Хрест також додав запит на відвідування українських моряків, щоб забезпечити їх медичною та правовою допомогою. На відповідь чекаємо й досі. Права і гідність українських військових для нас є найвищою цінністю. І за нами в цьому прагненні і в цій вимозі весь вільний світ. Переконаний, що у світі не може бути миру і спокою, поки в будь-якому куточку світу хтось може собі дозволити зневажати гідність і права іншої людини. І ще одне болюче питання – виплата пенсій непереміщеним особам. Дотепер 150 тисяч літніх людей не отримують соцвиплат, бо проживають на непідконтрольних територіях. Омбудсмен Людмила Денісова зазначила, що відповідальність у цьому питанні повністю несе країна-агресор. Відповідає на непідконтрольну територію, безумовно, та держава, яка окупувала територію. Вона відповідає за всі ці питання, і тому це, безумовно, Російська Федерація. І я думаю, якщо ви бачили зараз дослідження, які були тут всі проінформовані, то головне – це право, право на життя. І воно зараз ще більше занепокоєне наші громадяни, ніж 2 роки тому. Людмила Денісова відзначила і особливий статус українських моряків, захоплених у Керченській протоці. Вони є військовополоненими, а згідно з Женевською конвенцією, це не дозволяє розглядати їхню справу у звичайному суді. Їх не можна тримати в СІЗО і обмінювати на будь-яких злочинців. Ірина Розова, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». Безпеку в Чорному та Азовському морях сьогодні обговорять на засіданні комісії Україна-Грузія-НАТО. Зустріч відбудеться в рамках дводенного саміту міністрів закордонних справ країн Північно-Атлантичного альянсу, який стартує в Брюсселі. Україну представлятиме очільник МЗС Павло Клімкін. У ЄС і США єдиний підхід до України. На цьому наголосила верховний представник ЄС із питань зовнішньої політики Федеріка Могеріні. Вона підкреслила, що Європа та Сполучені Штати однаково зацікавлені в вирішенні питання про порушення Росією територіальної цілісності України. І тільки разом вони зможуть протистояти викликам Москви. Останні події в Чорному морі, за словами очільниці європейської дипломатії, це прямий наслідок грубого порушення правил мирного співіснування на європейській території.
На Чернігівщині напередодні відбулися масштабні військові навчання разом з іноземними партнерами. У заході участь взяли близько сотні армійців. Бійці відпрацювали тактики ведення бою в оточенні та оборони позицій. На вишколі побував і Гліб Гаврилов. На Гончарівському полігоні армійці відпрацьовують дії у разі можливого вторгнення агресора. У вишколі взяли участь майже всі роди військ. Умови максимально наблизили до реальних бойових. До українських бійців долучилися й канадські та американські колеги. Спільно вони моделюють різні техніки ведення бою, тренуються виходити з лінії вогню, а також блокувати противника. Перед початком навчань було нанесено вогневе ураження нашим підрозділам. І після цього командирам бригади було прийнято рішення щодо виявлення розвідки, вскриття системи вогню противника. Тактичні навчання разом з партнерами НАТО відвідав президент Петро Порошенко. Головнокомандувач відзначив високий рівень бойової підготовки військових. Те, що ми побачили під час цих навчань, відмічається висока дисципліна, висока майстерність. Високий бойовий вишкіл нової української армії. Це те, чого ми досягли за останні 4,5 роки, і те, як ми готові зустрічати ворога. Професіоналізм та відвагу українських бійців зауважили і командувачі армії Канади та США в Європі. Мені дуже приємно відзначити бойовий хист солдатів вашої армії. Це справді високопрофесійні бійці. Я задоволений тим, що побачив. Маневри тривають 3 дні. Після закінчення вишку українські військові вирушать на місця ймовірного удару агресора. Гліб Гаврилов, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. У Дніпрі в приватному секторі на вулиці Мандриківській стався вибух у житловому будинку. Травмована господиня, 84-річна пенсіонерка. Зі струсом мозку її доправили в лікарню. За попередньою версією, здетонувало через витік побутового газу. У поліції відкрили кримінальне провадження «Порушення вимог пожежної безпеки». На Черкащині викрили касирку поштового відділення, яка привласнила близько 60 тисяч гривень. Щоб приховати нестачу, жінка зателефонувала до поліції та повідомила, що відділення нібито пограбували озброєні нападники. Проте правоохоронці помітили розбіжності у її свідченнях та зрештою довели, що жінка каже неправду. Тепер їй загрожує до 4 років ув'язнення. Взяла з каси гроші 59 тисяч. А потім, як треба було здавати інкасацію, я просто у мене почалась істерика. Я знаю, що туди треба щось положити. В кінечному ітогі нема що положити. От така ситуація вийшла. Я просто більше я в істерики, просто другого не могла нічого придумати. Касир даного поштового відділення впродовж півроку здійснювала привласнення грошових коштів, що належали вказану поштову відділенню. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Газова атака у метро «Кельна». Чоловік порскнув невідомий газ у вагоні підземки. Постраждали 15 людей. Кількох із сильним подразненням дихальних шляхів шпиталізували. Одразу упіймати правоохоронника не вдалося. Поліція сподівається ідентифікувати його за записами з камер спостереження. До літака без черг та бюрократичних перевірок. В аеропорту Атланти вперше у США запустили систему автоматизованої реєстрації на рейси за біометричними паспортами. Людина просто проходить крізь цифрову рамку. У цей час сканер зчитує необхідну інформацію і миттєво перевіряє документи. Так само без затримок пасажир реєструє свій багаж. Новація діє поки тільки в терміналі, що обслуговує прямі міжнародні перельоти. І незабаром її планують запровадити і на литовищі Детройта. Рідкісне поповнення в одному з берлінських зоопарків. Днями самка білого ведмедя привела дитинча. Хлопчик чи дівчинка, поки що невідомо. Доглядачі стежать за ним на відстані, щоб максимально відтворити умови дикої природи. Перші 10 днів будуть вирішальними для життя малечі. Дитинчата полярних ведмедів надзвичайно вразливі, особливо в перші 10 днів життя. Вони народжуються недорозвиненими, сліпі, глухі і надто залежні від матері. Завжди є ризик зараження інфекцією, тож шанси на життя 50 на 50. Але ми переконані, що із цим малям усе буде гаразд. На цьому ми закінчуємо наш випуск. Наступний буде уже менш ніж за годину. Побачимося о 9:00.